Позаленевити туберкльоз – це хворі ті, що мають нелегеневий туберкльоз, щоб краще вам зрозуміти, як журналісти. А другі всі – кістковий туберкульоз, менінгіт, усі різні форми захворювання, які ще є, в брюшної полості, нирок, то є туберкульоз позалегеневий, що відноситься от до цієї нашої специфіки лікування. Ну, найбільше хворіють чоловіки, десь 60%, якщо брати разом 100%, і з них 40% жінки. У даний час. До нас поступають хворі із цілої області. Це одне відділення у нас, ну, навірно, і в Україні, яке займається цими специфічними відділеннями для реабілітації, лікування позаленевого туберкульозу. Також і, навірно, це одне відділення у нас в Україні таке є. Після того, як відділення наше стало після цього... цієї нашої реконструкції, тут були дах на кожному відділенні, що тут у нас ще по території, вони всі протікали. Ми замінили повністю всі дахи, крім цього адміністративного корпусу, який у нас в плані є. Замінили забор, замінили повністю, зробили всі туалети, які були усі. У нас тепер у даний час цілодобова гаряча вода. Повністю усі євротуалети, які тепер по-новому зроблені, всі санумови. Дуже палати перероблені, перший корпус повністю реставрований. У нас була центральна котельня. Ну, але ми стільки коштів витрачали на то опалення, що ми вирішили, ну, разом із управлінням охорони здоров'я, там, Скрип Василь Васильович, і там, вирішили питання так, щоб зекономити ці всі кошти на опалювання, тому що постійно треба ці хворі такі, що важкі, лежачі більше. І ми зробили тепер, кожний корпус має свою індивідуальну котельню. І щоб дуже вона тепло нігде у нас не пропадає. Нігде, повністю. І це 100% ми опалюємо, що згоріло, то і гріє. І що нам треба? У нас в даний час дуже погано налагоджена діагностика, тому що діагностика позаленевого туберкульозу дуже важка. Щоб провести ту нормальну діагностику на даному рівні, який диктує наш час, нам треба комп'ютерну томографію або магніторезонансну томографію для того, щоб встановити діагноз. Це з тим зв'язано, що до нас вже хворі поступають, коли вони вже практично стають інвалідами. Вони лікуються в неврології, травматології, усіх, хто де, які теплові процедури приймають, санаторії різних... в тих закладах і так далі, ну і потім самі лікуються все, радикуліт, радикулярні синдроми, а то, що протипоказано для наших хворих. Де теплові процедури, то все усугубляє процес. І вони приходять вже, коли або кульшовий суглоб головки немає, повністю розпалося, або спондиліти запущені, паралізовані, з парапарезами хворі такі, що потім дуже важко їх вид. От для того, щоб поставити нормальний діагноз, треба наші ці тепер якось нове обстеження, комп'ютерна томографія, магніторезонансна томографія, де ми можемо зразу побачити, що є. У нас є такі посади, значить, завідувача відділенням одна посада, потім два фтизіатри посади, потім рентгенолог і півставка того фтизіатра, лікар, значить, займає дві посади. Та Магдалина Іванівна Мітровці, яка у нас виконує і рентгенолог, і фтизіатр, вона має дві вищі категорії. Стаціонар хворі кісткові набагато важче лікуються, як легеневі хворі. Тому що і сам процес такий, що хворий, наприклад, легеневий пролікувався 3-4 місяці, там абацилювання наступило, він може лікуватися амбулаторно. А в нас, якщо кістковий, якщо рухова система порушена, все, якщо він не на ліжковому режимі, не обмежено ходячому, порушується сама структура і функція головки стегнової кістки. Вона сідає, сплющується і приводить до інвалідізації. І вони мусять бути на цьому стаціонарному режимі. Тут за ними є уход, контроль, все. Якщо йде на амбулаторне лікування, хворий вже не може це лікувати так, як має бути. Він порушує, чи хоче він, чи не хоче, він порушує той режим, який тут заставлений. І це основне у цьому нашому лікуванні.